Чекають на своїх батьків. 30 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Це день сімей, які взяли на себе відповідальність за долі дітей, позбавлених батьківського піклування. Наша журналістка Наталя Макогон поспілкувалася із засновником благодійного фонду, який опікується дітьми-сиротами. Благодійний фонд «Зміни одне життя Україна» створили у 2014 році. Починалося все із столиці. Згодом діяльність фонду поширили на всю країну. І зараз ми підписали угоди зі всіма обласними адміністраціями, у нас 25 угод. Ми працюємо по всім інтернатам, їх майже 700 є в Україні. Працівники фонду знімають півторахвилинні відеоанкети дітей, щоб не травмувати їхню психіку першими знайомствами з майбутніми батьками. Буває багато випадків, коли приїжджають знайомі з дитиною, не розуміючи, що їх, до кого вони їдуть. І дитина їм не сподобалась. Вони ж нічого не кажуть дитині і уїжджають. І дитина для себе робить питання. Чому пропали дорослі? Вони майже, начебто, за мною приїхали. Напевно, я поганий. Напевно, зі мною щось не так. За 8 місяців цього року в Україні усиновили 912 дітей. Це на 30% більше, ніж торік. Я хорошо себе веду і жду маму. Тобто ми створили за 7 років понад 4 тисяч відеоанкет. І 950 дітей, саме з них, вже потрапили у родини. До дня усиновлення відбулась прем'єра документального фільму про наших дітей. Стрічка розповідає про те, як зростають діти-сироти в інтернатах та з чим їм доводиться стикатися. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».